Основний доказ у справі про тероризм – розмови, записані в мечеті, на яких говорили про релігію та історію. У Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону продовжили арешт на 3 місяці до 22 жовтня Рустему Сейтмеметову, братам Сейтумеру та Осману Сейтумеровим, яких затримали у березні минулого року в Бахчисараї. Амета Сулейманова залишили під домашнім арештом. За словами адвокатів, суд продовжив арешт попри те, що сторона обвинувачення не надала необхідних доказів. Суд продовжив арешт попри те, що сторона обвинувачення не надала необхідних доказів. Допитали знайомих затриманих, які спростували їх причетність до тероризму. Також допитали 2 слідчих ФСБ, які брали участь в облавах. Адвокати кажуть, що того дня були порушені права бранців, зокрема і право на захист. Втім, ФСБівці посилались на те, що минуло багато часу і подробиць вони не пам'ятають. За словами адвокатів, все слідство та суд – лише формальність. Люди, которых записали в мечети, записали, собственно, их абсолютно религиозные, абсолютно, скажем, канонические беседы, исторические беседы в каком-то контексте можно. Сегодня они следствием выдаются как нечто антиобщественное, угрожающее государственной общественной безопасности, как нечто, что можно охарактеризовать как террористическая деятельность. Уже представляем свои доказательства и показываем несостоятельность доказательств стороны обвинения. Банально пример приведу. Следственное действие предъявления лица для опознания. Вместе с Сейтмеметовым Рустем Ага, 1973 года рождения, на опознание были представлены 2 молодых человека, с их же слов, проходящие срочную службу в рядах вооруженных сил, мальчики, их назвать иначе нельзя, которым 18-19 лет. То есть Рустем Ага скоро будет 50 лет, и вместе с ним проводят опознание. Собственно, этот пример, он характеризует весь подход к следствию, весь подход к добыче доказательств и весь подход к инкриминируемым преступлениям наших подзащитных. В селі Аранкой, Новеньке, Бахчисарайського району провели молебень за якнайшвидше звільнення політв'язнів. У сільській мечеті зібрались родичі та близькі затриманих кримських татар у липні минулого року після масових облав ФСБ у Бахчисарайському, Красногвардійському, Сімферопольському районах та Валушті. Тоді у Бахчисарайському районі затримали Аліма Суф'янова, Сейрана Хайріддінова та інваліда 1-ї групи незрячого Олександра Сізікова. Його російські силовики вважають організатором терористичного угрупування. Справи Еміля Зієдінова, Ісмета Ібрагімова, Вадима Бектімірова та Зекірії Муратова не долучені до жодної з раніше відкритих справ. Їх розглядають окремо. Всіх 7 окупанти через нібито участь у забороненій в Росії організації Хезбут Тахрір звинувачують у тероризмі та спробі захопити владу в Росії. Через несколько недель начнутся судебные заседания по рассмотрению дела в Ростове-на-Дону. И, иншаллах, мы с такой огромной поддержкой нашего народа все это выстоим. Это очень спокойные, уравновешенные и всеми любимые люди, да, наши братья. За них могу сказать только с положительной стороны, что это очень хорошие люди. И мы не согласны с тем, что их забрали. И дабы показать свою поддержку для них, да, мы сегодня сделали вот этот вот молебень, куда пришло немало людей. Это говорит о том, что эти люди хорошие. Втоплене майно та фекальні струмки, що течуть просто у кімнати. Жителі САК підраховують збитки після сильної зливи, що впала на місто напередодні. Люди фільмували затоплені вулиці, кафе та ресторани, але найбільше постраждали приватні будинки на вулиці колгоспників. Вон там вот дом синий на углу стоит, он полностью по окна затопило его. Там возле дома вот бабушка сидит 90 лет, и ей некуда идти. И что они думают, я не знаю. И вот здесь вот дом затопленный стоит, даже никто еще не подъехал, не посмотрел. Холодильник вон стоит, машинка стоит, плавала, прямо плавала. Он мне в коридоре она выглядит, я там отодвинула. Диван намок. Внуку купляла письменный стол хороший, компьютерный. Тоже он до половины
Это ж ДСП уже все, он уже пропал. Ну, много чего пропало, много. Ну, вот это я первый раз вот такое увидела. Было там когда-то немножечко. Там было слегка уже, там ковры только намочила и все. А так все, вот это первый раз. Окупаційна влада нарахувала всього 4 підтоплені будинки, але у воді стоїть вся низовина. Втім, машини МНСників тут рідкісне явище. Працівники місцевого водоканалу і поготів питають про причину затоплення в місцевих жителів. Если вы не знаете, я откуда знаю? Личный вопрос. Откуда вода? Обычно как бы есть такой факт, что люди, которые живут рядом, они знают. Крім підтоплення, тут прорвало й міську каналізацію, а всі нечистоти течуть людськими подвір'ями і навіть в оселях. Господар цього будинку обурюється, у водоканалі не знають, що робити, а всю провину скидають на людей. С женой вдвоем караулим. Вот здесь полностью все домой, только почистили. Оттуда поднимается. Вот опять все почистили. Все идет во двор. Я не знаю, дорогой, скажите, как это? Я им говорю, они говорят, как это? Смотрите, вонючий. Это завтра, если будет жара, здесь будет холера. Как сделать? Что сделать? Вот пришли, ничего не могут сделать. Нам говорят, вы виноваты. Как мы виноваты? Первый раз. Первый раз. Только сегодня, дорогой. Только сегодня. Такого не было. Весь говно, весь грязь, все в нашем доме. Місцеві пригадують, востаннє район так заливало майже чверть століття тому. Але тоді, в 1997 році, був порив дамби. Вот, а теперь вот там все разрыли, но никто ничего не сделал. И все, вот тебе результат. Это час был дождь, а если 3 часа будет идти? При Украине в 97 году затопило. Но потом все сделали водоотвод, уходил все крак. Сейчас там раскопали, все глины закидали, никто ничего не сделал, там вода собралась, воде некуда уходить. Впродовж місяця потужні зливи затопили міста на сході, півдні та південному заході Криму. Від підтоплень та селів постраждали сотні будинків. Бурхливими потоками змивало людей та все, що трапиться на шляху. А поки люди підраховують збитки та намагаються врятувати майно, синоптики прогнозують, що на півострів повертається суха та спекотна погода. Українського воїна поранено поблизу Авдіївки, що на Донеччині. Там окупанти били з ручних протитанкових гранатометів. Боєць у задовільному стані, кажуть у штабі операції. Його ушпиталено. Важким калібром ворог бив на підступах до Причепилівки та Старогнатівки. На всі 6 ворожих обстрілів українські захисники відповідали вогнем. Але і зранку окупанти тричі порушували тишу. Поблизу населеного пункту Опитне ворог обстріляв позиції українських захисників з великокаліберних кулеметів. Біля Новозванівки російські окупанти вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Неподалік Невельського ворог застосував міномети 120-го калібру. За поточну добу бойових втрат серед військових об'єднаних сил немає. Позов проти президента України. Верховний суд України почав розгляд позову чеченця Асламбека Амагова про визнання протиправним та скасування указу президента України від 21 травня, яким РНБО запровадила санкції проти громадян Росії, яких вважають злодіями в законі. Яким чином до цього списку потрапив і сам Асламбек, його в суді не було. Інтереси представляв адвокат Іван Ангелін. Будет подготовительное судебное заседание. Наша цель – получить дополнительные документы, которых у нас нет на руках, чтобы я мог защищать своего доверителя. Мы услышим, если явится вторая сторона, мы услышим их позицию и определимся, какие дополнительные доказательства нужно предоставить суду. После этого будет уже непосредственно рассмотрение этих доказательств. Якщо Асламбека депортують до Російської Федерації, найвірогідніше він одразу потрапить до катівні. Если его депортируют с территории Украины, он не сможет нигде находиться, кроме как на территории Российской Федерации, гражданином которой он является. Вместе с тем, так как он находится в списках, которые называют списки воров в законе и криминальных авторитетов, на территории России его ждет привлечение к уголовной ответственности за принадлежность к этой иерархии. То есть человек, не являясь ни криминальным авторитетом, ни вором в законе,
по решению органа государственной власти становится таковым, выдворяется на территорию его гражданства и будет помещен в места лишения свободы. Если я не ошибаюсь, там достаточно большие наказания, то есть от 8 до 15 лет только за наличие такого статуса у человека. До того ж, Асламбек був волонтером та допомагав українському війську на Східному фронті. Этот факт еще больше усугубит его положение, поскольку на территории Российской Федерации он будет преследоваться и внесудебно еще и за это. То есть действительно Асламбек помогал армии и продолжает помогать, помогает государственным органам, и во время пандемии раздавали маски и средства индивидуальной защиты. Ну, конечно, у нас есть все опасения утверждать, что это станет также предметом преследования со стороны правоохранительных органов России. З боку відповідача, тобто президента України, була присутня адвокат Оксана Бойдаченко. Але коментувати справу та дати відповіді на наші питання вона категорично відмовилась. Захист клопотав про долучення до справи стенограми засідання РНБО, де було прийнято рішення про внесення Асламбека Амагова до цих санкційних списків. Адвокат вважає, що ці документи допоможуть зрозуміти, наскільки рішення Ради нацбезпеки було обґрунтованим. Суд задовольнив клопотання, а наступне засідання відбудеться 4 серпня. Нам потрібно бачити в цій стенограмі те, що стосується нас. Хто конкретно, яка пряма мова, що пропонував, які запитання задавались. Нас не цікавлять ті обставини, які стосуються інших осіб. Тобто, безпосередньо, щодо Амагова, чи було взагалі обговорення. Ми вважаємо, що такого обговорення не було. Ми вважаємо, що рішення приймалось за списками. І жодних підстав стверджувати, що це рішення є законне, обґрунтоване і обмірковане, немає. Тому саме ця стенограма і буде одним із основних доказів того, що питання, по суті, стосовно Амагова Асламбека не вирішувалось. Зараз Асламбек не може пересуватися країною, заблоковано його банківські картки та рахунки. Але головне – це ймовірність арешту та депортування до Росії. Перше і головне обмеження – він має залишити територію України. Тобто у будь-якому випадку, якщо він буде затриманий будь-яким працівником правоохоронного органу, його мають видворити за межі України. На цьому тлі навіть економічні обмеження, там блокування карток, хоча і це і теж є дуже істотною обставиною і обтяжливою обставиною, виглядає не так жахливо, як те, що людина буде відірвана від сім'ї і видворена за межі нашої країни. У травні президент України анонсував війну зі злодіями в законі. Це питання розглядали на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. Ми продовжуємо щоденну роботу, активний захист нашої держави і відновлення справедливості. А різні ніхто і ніщо, які роками завдавали країні великих збитків і болючих ударів, отримують у відповідь великі неприємності і болючі санкції. Але якимось чином до санкційних списків разом зі злодіями та бандитами потрапили бізнесмени, ветерани російсько-української війни з добровольчого батальйону імені Шейха Мансура та волонтери. Всі вони здебільшого вихідці з Північного Кавказу. Сейтомір Сейтоміров, Заман, АТР. Число повністю імунізованих людей на материковій частині України перевищило 1 мільйон. Вони отримали обидві дози вакцини, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Кількість нових інфікувань тримається приблизно на одному рівні вже 3-й день. Минулої доби виявлено трохи більше 600 пацієнтів, одужали на третину більше. Ще 23 людини померли внаслідок хвороби. А в Криму новий добовий рекорд захворюваності визнає окупаційний голова півострова Сергій Аксьонов. Минулої доби нарахували 457 пацієнтів, а ще 11 людей померли внаслідок хвороби. Число тяжко хворих збільшилося втричі, зауважив окупаційний міністр охорони здоров'я Криму Олександр Остапенко. Каже, до Сімферополя перевели додатково 8 медичних бригад, а на південне узбережжя Криму, де фіксують нові осередки захворювання, ще 5 бригад.